Що знижує тестостерон? 50 років тому дослідження показали, що рівень тестостерону середній у чоловіків був в 2 рази вищий. Тобто твій дід був більше чоловіком, ніж зараз ти. Чому так сталося? Все дуже просто. Перше, погана дієта, малорухливий спосіб життя, дуже багато стресу, погані звички, алкоголь, сигарети та інше. І головне, це бісфенол. Що таке бісфенол? Бісфенол – це молекула, яку додають в пластик, будь-який пластик, для того, щоб він тримав свою форму. Молекули цього бісфенолу відділяються від будь-якої бутилки, будь-якої поверхні пластикової та потрапляють через їжу чи воду прямо до вас в організм. Що трапляється в вашому організмі, коли туди потрапляє молекули бісфенолу? Вони з'єднуються з рецепторами естрогенів, посилаючи сигнал вашому гіпоталамусу, що у вас надмірний рівень естрогену. Як пиво, які в своєму складі мають так звані фітоестрогени, які є рослинного походження, але так само діють, як і звичайні естрогени на організм чоловіка. Саме через це гіпоталамус розуміє, що у нас забагато естроген. Так як естроген в чоловічому організмі утворюється виключно за рахунок конвертації тестостерону, то для того, щоб знизити рівень естрогену, ваш організм намагається знизити рівень тестостерону. Що призводить в кінцевому рахунку до зниження виробництва вашого тестостерону ще більше. Тому, маючи ці 5 факторів, ми маємо дуже сумну статистику падіння рівня, середнього рівня тестостерону серед всіх чоловіків. А наслідки, до яких це призводить, ви вже знаєте. Падіння амбіцій, немає бажання заробляти великі гроші, немає бажання ставати лідерами в суспільстві, немає навіть лібідо, немає бажання стати першим. Тому що тестостерон відповідає за твоє бажання стати першим. І, звичайно, після 35 це також впливає напряму на твоє здоров'я. Тому що 70% захворювань у чоловіків напряму пов'язані з падінням рівня тестостерону. Починаючи з інфарктів, з інсультів, атрофії суглобів, атрофії кісток, тому що синтез кальцію знижується, та закінчуючи діабетом та навіть деменцією. Ви розумієте, що всі дегенеративні хвороби, які у чоловіків є після 50 років, такі як Альцгеймера, Паркінсона та інші дегенеративні проблеми, вони починаються саме з пониження рівня тестостерону. Ми пропонуємо вам вихід з цієї ситуації виключно за рахунок підвищення виробництва власного тестостерону за допомогою ендотерапії.